Отже, пане Єремєєв, я хотів вас попросити прокоментувати ефір інтерв'ю Ігоря Коломойського 5 каналу. В ході цього інтерв'ю він сказав, що замовлення про матеріал щодо технічної нафти було від вас, від пана Льовочкіна, і що ви вибачались перед ним. Дослівно це звучало так. Єремєєв приніс звинення. Сказав, извините, ми погорячились, розказав, як було на самом ділі. Хто управляв Лещенко і Мустафою Наємом? Лещенко управляв Льовочкін. Чи казали ви таке? Як це взагалі все виглядало? Чи приносили ви свої вибачення? Сергію, перше, я не вибачався, і я не бачу в цьому сенсу. Я вважаю, що як спеціаліст і експерт я маю право висказувати думки про ті події, які стосуються в країні нафти і нафтопродуктів. Я не коментую, як садити кукурудзу, але точно розумію, що в цій країні відбувається з нафтопродуктами і нафтою. Що стосується замовлення чи не замовлення, то саме ви, Сергію, до мене звернулись з проханням прокоментувати події навколо нафти. І при зустрічі зі мною ви відразу сказали, таким самим зверненням я звернусь до пана Коломойського. Тому питання, чи замовляв Льовочкін, чи ні, це питання не обговорювалось, і зрозуміло, я коментувати не міг. А чи приносили ви вибачення пану Коломойському? Я вже сказав, що ні. Дякую. Прошу.